Мене звати Марія Грищенко, я працюю в Центрі урбаністичних студій і виконую роль такої сьогодні ведучої нашої розмови, яка відбувається в рамках проєкту розмови про майбутнє під час війни. Сьогодні ми будемо говорити з вами про спільну спадщину, будемо обговорювати питання того, як ми можемо працювати зі спадщиною в Україні, які сьогодні актуальні процеси відбуваються в культурному житті і в нашому суспільстві. І я думаю, що будемо проблематизувати це питання і пробувати знайти важливі відповіді. В рамках наша розмова відбувається в рамках такої співпраці Центру урбаністичних студій, також Національного художнього музею і за підтримки фонду Генріха Бьоль. І ми дуже вдячні за ваш інтерес до сьогоднішньої події, а також дуже вдячні нашим учасницям сьогоднішньої розмови, Оксані Довгополовій, Вірі Гейві, також Анні Ла. Для початку, перш ніж я представлю наших спікерок, я хочу дати слово пані Оксані Баршиновій і також Світлані Шлівченко. Отже, Оксана, слово ваше. Добрий вечір. Власне, ми зі Світланою представляємо такі дві організації, які задумали і тепер реалізовуємо цей проєкт за підтримки, звичайно, наших колег і друзів. І, власне, я би хотіла сказати про те, що питання, мабуть, спірної спадщини одне з найбільш якраз спірних, власне, тобто найбільш дискутованих, найбільш актуальних, найбільш гарячих сьогодні, тому що ми говоримо, коли ми говоримо про спірну спадщину, ми говоримо не тільки про імена представників культури, які, грубо кажучи, поділені між різними країнами. Але ми говоримо також і про речі, які були вивезені з території України, знаходяться в країнах, які, ну, тобто, власне, в імперських центрах, колишніх, а іноді і сьогодні імперських центрах. І, звісно, ми мусимо говорити також і про це. Тобто, коли наші дописувачі, глядачі говорять про те, чи збираємося ми там повертати, чи варто повертати, таке інше, то йдеться не тільки про повернення імен, не тільки про встановлення справедливості щодо цього, але і, звичайно, це стосується матеріальних цінностей. Власне, я хотіла би сказати про те, що для музеїв, мабуть, це питання найактуальніше. І згадаю наших відомих мистецтвознавців, істориків мистецтва, які на початку ХХ століття дали визначення, що є українське мистецтво. Тобто, чому, власне, постало таке питання, да, визначати, що є українське мистецтво, тобто відділяти його від всіх інших. Тому що для країн, які тривалий час були позбавлені державності, відповідно суб'єктності, дуже важливим є, власне, виокремити себе з досвіду інших імперій. Досвід, власне, метрополій, з якими вони були пов'язані. І це для України особливо важливе питання. І, власне, коли Федір Ернст і Данило Щербаківський в 20-х роках задумалися над створенням українського музею на базі нашого музею, то вони дали 4 визначення тому, що є українське мистецтво. Це можна поширити взагалі на українську культуру, тому я тут приводжу ці слова. Вони сказали про те, що перше – це мистецтво, створене українцями в Україні, тобто етнічними українцями в Україні. Друге – це мистецтво, створене всіма народами, які мешкали на території України, ну, в тих географічних межах, в яких, звісно, працювали на той час Ернст і Щербаківський. І третій момент – це мистецтво, створене за кордоном етнічними українцями. І четверте – це україніка. Да, тобто мається на увазі, що це все українська тема в творчості інших художників інших національностей. Сьогодні, коли ми повертаємось власне до цих визначень, ми розуміємо всю умовність взагалі цих
цих, да, таких розподілів. І мені здається, що це якраз те питання, власне, як ми сьогодні підважуємо ці визначення, це також одне з ключових моментів, як ми можемо говорити про спільну, про спірну саме спадщину. А, тобто спірна чи спільна, да? Тобто це питання, про яке ми сьогодні будемо говорити. Тому я радо передаю слово пані Світлані, щоб вона вже від імені Центру урбаністичних студій також підхопила наш вступ. Дякую. А я можу екраном поділитись, так? Да? Ну, от у мене я починаю з такої картинки, яка, власне, ставить питання сьогоднішнє, це тема нашої розмови, яку ми... Ну, от це нашого великого проєкту, але знак питання, тому що ми сьогодні, ну, я не знаю, чи будемо відповідати на ці питання, але постають питання, чи Гоголь, а як нам кваліфікувати, наприклад, українське мистецтво радянської доби, що це таке було, що це за феномен, воно нам треба, чи воно нам не потрібно, а навіщо нам Булгаков? А як ставити, ну, от ви бачите на картинці, що тут є і Гоголь, є і Багамазов, тобто російський авангард, да, як він знаний в світі, є обкладинка Булгаковської «Білої гвардії», роману з картинкою з Андріївського звозу, є одна з радянських мозаїк, і там у нас, здається, питання буде там про фізиків і інститут фізики в Харкові, про Ландау, кому належить цей доробок теоретичний і практичний, і так далі. А ну, я як людина з архітектурним, що мене? Чому воно, я перепрошую, з архітектурним бекграундом трошки. А у мене теж виникають питання. Я думаю, що це буде ще одна у нас розмова, тому що ця спадщина, скажімо, більша частина знаходиться в Україні. Але от як нам ставитись, наприклад, тут же виникають питання, як нам ставитись до Павла Альошина, людини, яка народилась в Російській імперії, яка розмовляла російською, яка закінчила Санкт-Петербурзьку академію. І яка, наприклад, в руській цій Вікіпедії позначається як руський і совєтський архітектор. Тобто він працював і в Російській імперії, ви бачите, там і багатоквартирні будинки прибуткові, і природничий музей, і він працював так само успішно і в Совєтському Союзі, тобто от вам конструктивізм «Будинок лікаря», і от вам конструктивізм проєкт соцміста в місті Харкові, утопічного цього соцміста, тобто яке створене було начебто, да, така, ну, я би не сказала, що там була основа і розуміння того, що це українське місто. Це було совєтське місто для Совєтського Союзу, для Совєтського заводу. А як нам ставитись, наприклад, до Городецького, який є і українським, і польським архітектором, тобто це такий, який і переважно київським, а працював він в Російській імперії, і, ну, і закінчував от життя, ви бачите, головна будівля вокзалу в Тегерані, тобто він працював і в Тегерані, але він є частиною уже нашого спадку, так само очевидно, як і Альошин, так би мовити, такого вже апропрійованого спадку, так? Він не є спірним, на нього очевидно, я не знаю, поляки претендують чи ні, але принаймні це є частиною нашого спадку. Так само, значить, є цікавий приклад Харківського держпрому, це перлина конструктивізму, але вона зроблена, ну, проєкт це Ленінградської, ну, тоді це був Ленінград, команди архітекторів Серафімова, Кравця і Фельгера, і дуже промовиста назва була цього конкурсного їхнього проєкту, вона була названа «Непроханий гість». Власне, вони були непроханими гостями, але створили вони унікальний комплекс, який, власне, ну, гідно представляє конструктивістську
спадщину на території України. І, власне, от говорити про такі речі, ну, про архітектуру, може, яка має місце, яка є прив'язаною до певного місця, і яка, очевидно, починає своє життя вже тоді, коли помирає архітектор, да? Тобто люди починають жити, пристосовувати, апропріювати її якимось чином, і тому, ну, очевидно, вже простіше говорити, кому вона належить, да? На якій землі вона побудована. В принципі, сьогодні, я думаю, що може нам пані Віра Алєєва прояснить, як філологиня, ці всі нюанси, там, спадок, спадщина, надбання, тому що, в принципі, спадщина, ну, на мою думку, вона може бути, що дістається вам, да? От вам, може, воно і не треба, але вам залишилась спадщина. Вона може бути непотрібною, вона може бути обтяжливою, вона може бути складною, важкою, і для того, щоб нею оперувати і якось давати тому раду. Але ця культурна спадщина, вона є основою, очевидно, того, що ми потім творимо, тобто ми творимо культурний канон, а мета цього всього процесу, цього творення, писання, переписування цього канону і апропріювання цієї спадщини, власне, очевидно, тобто питання постає, для чого, навіщо воно це нам, це все робити, мені здається, що це, ну, воно нам потрібне для формування нашого колективного я, для розуміння того, хто ми, тобто розуміння свого дому, коріння, майбутнього, для розуміння цього, хто ми. І я би от ще пару хвилин взяла для цього, тому що я би хотіла сказати, що в нашій ситуації важливо і дуже не те, що недооцінено, а не представлена є у нас постколоніальна теорія, в принципі, в нашому гуманітарному просторі. І от такі поняття, які ввів, от ви бачите, Гомі Бхаба, це знаний теоретик постколоніальної теорії, і він пропонував залучити, я пропоную залучити, от сьогодні подивитись і слухати наших спікерів, залучивши от поняття, передовсім поняття гібридності, да, а потім уже амбівалентності і мімікрії в це діло. Тому що це от гібридність і амбівалентність – це, в принципі, дві принципові концепції для аналізу от цього моменту зіштовхування, зустрічі з інакшим або з насадженою цією культурою колонізатора в процесі колонізації. А коли оцей колонізований або підпорядкований суб'єкт опинається в ситуації такої змішаної ідентичності і, власне, подвійної, змішаної, а в результаті вона стає втраченою, тому що постійно в стратегіях оцих от колонізаційних постійно відтворюється ця ситуація. І, тобто, людина або цей суб'єкт, він опиняється, або він, або вона, да, особа, опиняється заскочена між цими двома різними культурами, і це призводить до такого подвійного бачення, і те, що я говорила, що подвійна розщеплена свідомість, врешті до розчинення і навіть втрати. І врешті це призводить до, ну, дезорієнтації, до амбівалентності. Оце життя між культурами, намагання, прагнення або небажання зрозуміти себе, своє місце в світі, цінності, власне, цим, очевидно, займається мистецтво. І мені здається, що оця гібридність і амбівалентність, як результат цієї колонізаційної стратегії, вони важливі, такі ракурси погляду на те, про що ми будемо сьогодні говорити. Ну, і ще одна така метафора або поняття прищепи, да? Тому що коли ми говоримо про якийсь там культурний твір, який ми апропріюємо і хочемо зробити надбанням нашої культури, да? Він, очевидно, працює теж, бо ця метафора біологічна теж із цього розряду прищепа, да? Як працює на дереві або на чомусь ви прищеплюєте, начебто, від іншого тіла, від чогось іншого, а воно стає частиною цього великого організму. А можливо, нам варто користатися цією стратегією, можливо, ні, в певних сенсах. Ну, от я думаю, що сьогодні ми спробуємо це з'ясувати. Дякую, Світлана. Прошу вас перестати ділитися екраном.
Дякую дуже. Дякую, пані Світлано та пані Оксано, за ваш вступ. Отже, сьогодні ми будемо з вами говорити про власне цю спірну спадщину, як ми її розуміємо, яким чином ми можемо випрацювати критерії роботи з спірною спадщиною, також розмови для цього. Тобто це таки для нас можливість почати, почати це не дуже правильне вираження, але продовжити цю розмову, яка сьогодні актуалізується з новою хвилею в контексті війни в Україні. Але мені здається, що сьогодні ми маємо власне про це говорити, бо саме сьогодні в нас власне випрацьовується те майбутнє, в якому ми будемо жити і яке ми будемо з вами творити. Сьогодні до нашої розмови приєднаються Оксана Довгополова, яка є докторкою філософських наук, професоркою кафедри філософії університету імені Мечнікова, дослідниця в галузі філософії історії, а також досліджень пам'яті і культури пам'яті. З нами буде говорити Віра Геєва, яка є докторкою філософських наук, професоркою наукма, також літературознавицею, літературною критикинею. І ми також поговоримо з вами з Анною Лазар, нашою гостею з Польщі. Вона є кураторкою музею мистецтв у Лодзі, також публіцисткою, лекторкою. І нашу розмову мені допоможе сьогодні модерувати з точки зору сенсів та смислів пані Оксана Башинова, заступниця генерального директора з виставково-експозиційної роботи Національного художнього музею України. Я дуже вам вдячна сьогодні нашим учасницям за таку дискусію. Сьогодні в нас, як пані Світлана підмітила, така жіноча розмова, і мені здається, що це теж важливий момент підсилення нашої експертизи. Отже, почнемо говорити власне про той дискурс і ті процеси, які сьогодні відбуваються в Україні, і, зокрема, про обговорення моментів такої спірної спадщини, що ми називаємо спірною спадщиною, і, власне, чи є сьогодні в нас критерії відбору, і якщо немає, то яким чином ми можемо їх сформулювати, і чи почався цей процес, як він триває, в чому проявляється, і, власне, якщо би могли назвати ці критерії, які сьогодні вже випрацьовуються, то було б чудово. Я хотіла би також запросити наших спікерок говорити на конкретних прикладах, так, щоб ми могли зрозуміти, як це відбувається в вашій сфері і в вашій діяльності. Я би хотіла, щоб ми почали з пані Оксани Довгополової, далі передам слово Вірі Геєві і потім Ані Лазар. Добре? Отже, пані Оксано, чи можете ви на прикладі власне вашої роботи в Одесі, і я знаю, що ви сьогодні створюєте такий майданчик для обговорення, розказати про те, яке ваше бачення того, як сьогодні можемо працювати з питаннями нашої спірної спадщини, і які важливі питання ви сьогодні піднімаєте в Одесі? Дякую дуже. Я дуже сподівалася, що я буду після пані Віри, тому що до того ми... Я можу поміняти. Про те, що зараз я скажу чому. Тому що мені здається, що перше, про що нам всім варто поговорити, це про те, що таке спадщина, власне. Так? Що означає це поняття, а потім ми зрозуміємо, як з ним працювати. Тому що на такому рівні пересічної свідомості, коли ми втрумляємося в якісь такі публічні дискусії, ми постійно зустрічаємося з тим, що спадщина – це те, чим ми пишаємось. Це щось таке, що ми маємо поставити на поличку в музеї і дивуватися, яке воно класне. При цьому спадщина може бути дуже неприємною, і вона може бути травматичною.
І, ну, просто приклад, так, минулого року в список культурної спадщини України було включено, зараз, щоб я не змогла вимовити повну назву, загоризонтна радіолокаційна станція «Дуга» в Чорнобилі. Так, тобто це військовий об'єкт радянського часу, який є частиною цього сенсового вузла, пов'язаного з Чорнобилем, з катастрофою, зі всім. З радянським все, що завгодно, так? Але цей об'єкт був внесений в список української спадщини. Чому? Так? Ми пишаємося тим, що відбулося в Чорнобилі? Ні, не пишаємося. Ми хочемо це повернути якось, зробити частиною свого життя? Ні. Але події, пов'язані з цією загоризонтною радіолокаційною станцією, дуже вплинули на нас такими, якими ми є сьогодні. І ми не можемо просто взяти і винути це з нашої ідентичності, тому що ми втратимо. Коли ми думаємо про те, що відбулося з Україною, з українським суспільством після 86-го року, після катастрофи в Чорнобилі, я перепрошую, що я пішла з Одеси в Чорнобильську зону, але для мене це така якась ключова точка, яка мені дозволяє поставити питання. Не знайти відповідь, а поставити питання. Якщо ми думаємо про те, що відбулося з українським суспільством після 86-го року, ми розуміємо, що ми такі зараз, такі, як ми є. Тому що ми змушені були пройти через певне випробування, так? І тому це частина нашої спадщини. Інша справа, як ми з нею працюємо. І якщо ми звертаємося там до юридичної сфери, коли ми отримаємо спадок, ми не зобов'язані його взяти, так? Ми можемо відмовитися від спадку. І тут, знову ж таки, питання до нас, і ми вільні обрати, що ми візьмемо з собою в майбутнє, в сьогодення та в майбутнє, і від чого ми відмовимося. Так? Тобто питання, що таке спадщина, є одним з центральних взагалі, спочатку відповісти, що таке спадщина, а потім намагатися відповісти, що таке спірна спадщина, складна, там, якась неприємна і так далі. Ну, щоб, мабуть, запустити одеський контекст, ну, всі розуміють, що Одеса, Південна Україна, місто Одеса дуже зав'язана на імперські наративи, російські імперські наративи, і в цьому контексті виникають там великі проблеми з тим, як інтерпретувати, як одесита інтерпретувати себе, як будувати власну ідентичність як частини української держави, так і ландшафт пам'яті Одеси дуже вписана одна імперія, одна. При цьому на цій території була не тільки ця імперія, і це теж питання, з яким ми можемо і маємо працювати. Тому що згадування про іншу імперію може виявитися деколонізаційним інструментом в випадку Одеси. І зараз, коли ми дивимося на ситуацію всередині Одеси, ми бачимо ще одну дуже цікаву штуку. Те, що ми вважаємо імперським спадком, було створено саме в наративній частині, було створено Радянським Союзом. Саме в радянський час Одеського художнього музею, який зараз прочитується, ну, просто як такий імперський наратив. Цей наратив був створений не в часи Російської імперії, а в радянський час. Тому що до Жовтневої революції не було окремо музею російського мистецтва та західного та східного мистецтва, як зараз. Були просто художні музеї. І в 24-му році колекція художнього музею, яка теж, як вона створювалася, ця колекція, це теж окреме питання,
Вона була розділена на Одеський художній музей і музей західного та східного мистецтва. Так, тобто зрозуміло, що Одеський художній музей, там слово російське не було в назві, але це такий зразок російського імперського наративу. І навіть зараз, коли музей евакуював свою колекцію, коли знімали експозицію, є роботи, які, на жаль, не змогли винести, тому що вони дуже великі. І музейники наші одеські жартували, що якщо раптом Одесу захоплять російські військові, вони зайдуть у будівлю Одеського художнього музею порожню. Експозиції там немає, але що перше вони побачать? Вони побачать портрет імператриці Катерини ІІ. І тут в них відбудеться розрив шаблону, тому що не дуже зрозуміло, так? Картина, величезна картина Айвазовського з Кримом, Крим Російської імперії, який вони хочуть повернути, так? І портрет Катерини ІІ, до речі, написаний українським художником Левицьким. А що нам з цим робити? Ну, якщо він український художник, то це добре, але цей український художник написав Катерину ІІ. Це портрет Катерини ІІ, але ж він написаний українським художником. Що з цим робити? Ось, мабуть, я так поки що завішу це питання, і, може бути, мені б хотілося, щоб ми трошечки помацали це поняття спадщини, що з ним робити, як з ним ми можемо працювати. Дякую. Дякую, Оксана, за таку важливу вводну, та, і мені здається, хороший початок такого діалогу та розмови. Тоді дійсно передаю слово пані Вірі, і давайте поговоримо і про спадщину, і також у нас було додаткове запитання від нашої аудиторії, та, коли ми говоримо там про спадщину і також надбання, да, і Світлана про це говорила. Можливо, ми зачепимо тоді це поняття і також вже тоді розкриємо і розуміння цієї спільної спадщини, да, і розуміння того, яке ви сьогодні в це можете вкладати, і також про цю Чорнобильську, мабуть, дуже естетичну якусь там станцію, яка стала культурним надбанням. І я б воліла швидше звузити, ніж розширити поняття спадщини, про яку ми сьогодні говоримо, тому що, перш за все, ну просто нам зараз є речі дуже нагальні. І дуже нагальні речі – це що робити з, власне, мистецькою спадщиною, що робити з бібліотеками, що робити з музеями, що робити з експозиціями. Я думаю, що питання про те, ну, знаєте, якось хвалитися в світі, що от я з Чорнобиля, я дитинство провела в Чорнобилі, ну це приблизно як хвалитися, що, знаєте, я колись з Бухенвальду, ну якась кореляція тут для мене є. Тобто, коли говорити про мистецьку спадщину, то проблема ускладнюється тим, що ми говоримо про стосунки підпорядкованої нації та імперії. Ми не унікальні, це ситуація, яка є в багатьох, але ми унікальні в тому, що Російська імперія, Росія свого часу, там на початку 18 століття, Росія завоювала культурно вище за себе нації, Україну і Польщу. І завоювавши культурно вище за себе нації, вона намагалася привласнювати всі ці надбання. Мені легше говорити, тому що коли йдеться про літературу, ну, трошки простіше. І отут у мене два приклади. Десь кілька років, десь пару років тому російське посольство в Києві під 9 березня вивісило якийсь там плакат «Шевченко – русський писатель». Ну і мені розповідали, що часом навіть десь там в Петербурзі от є якась там, ну, принаймні була до війни якась там локація, де от серед іншого тикали пальчиком в погруддя Шевченка, казав, ну, от є ще один русський писатель. Так ось,
коли говоримо про те, що так, Шевченка є тексти російською мовою, як вони є у більшості українських письменників 19 століття. Попередні століття там були тексти латиною, були тексти польською. Двомовність це просто риса, яка може мати різні конотації, різні оцінки. Але отут ми маємо відповісти на питання, чому Шевченко писав російською мовою, і дозвольте дві цитати. Перша цитата, можна навіть одну цитату. Значить, перша велика Шевченкова поема «Катерина» починається словами: «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з нами». І не кажіть, що вас не попереджали про те, що вони прийдуть в Бучу і в Ірпінь. Так ось, ну і є, скажімо, там є великий льох зі знаменитим москалики, що заздріли, то все обчухали. Тобто антиросійський наратив у Шевченка дуже послідовний, він абсолютно послідовний в ставленні до імперії. І тому, ну, можна сказати, що Шевченко руський писатель, але це просто ну, якась така, ну це вигадка, це нісенітниця. Сказати про тих письменників, а от говорити, скажімо, про художників, ну, я розумію, що це набагато складніше. З іншого боку, ще один приклад. От приклад, який ніби для те, що я говорила про Шевченка, от ніби відзеркаленням цього для мене є історія з Булгаковим. Я останніми місяцями стільки наговорила про Булгакова, у мене вже відторгнення. Але не далі, як позавчора, я от відмовилася в дуже грубій формі. Я буквально що послала директорку Київського музею Булгакова за російським кораблем, тому що вона мала би скаятися і переробляти експозицію музею, а не бігати по ефірах і розповідати, що в Києві має бути музей Булгакова. Чому в Києві не може бути музей Булгакова? Я перепрошую за саморекламу, ну так виходить, бо в мене в книжці велика стаття про це з великими, з багатьма цитатами. Тобто, от якщо комусь цікаво, просто не ради моєї статті, а ради цитат з Булгакова. Отже, Булгаков – це письменник, який написав найпотужніший антиукраїнський текст. «Біла гвардія» – це роман, якому сказано, що в Києві немає нічого, крім якоїсь тваринної, такої от досивілізаційної якоїсь спільноти, в якому споплюжено Петлюру, споплюжено Винниченка, споплюжено все, що тільки може бути. Після цього мати в Києві музей Булгакова, ну для мене це все одно, що, знаєте, ну до вас прийшов якийсь неврівноважений сусід, споплюжив хату, побив вам посуд, пішов, ви після цього повісили його портрет на покуті і якось там молитесь за його здоров'я. Тобто це от крайні точки. Очевидно, що Шевченко не може належати російській культурі ніяк, і Булгаков не має нічого спільного з українською культурою. Це очевидно. Товариші, Булгаков просто тут жив, в 20-му році поїхав. Все. Для мене є ще одна річ. Ми зараз дуже багато говоримо про розрив з російською культурою, про те, що нам робити з російською культурою. От я би про неї зараз менше говорила, тому що набагато важливіше зараз. А що нам робити зі своєю культурою? Ну, чому в Києві є музей Булгакова, і в Києві немає музею Валер'яна Підмогильного і Віктора Домонтовича? Для мене Київ Домонтовича і Підмогильного набагато цікавіше, ніж Київ Булгакова. У нас цих музеїв немає. У нас меморіальної дошки ні одної немає. Тобто, що робити зі спадщиною Булгакова? А от, ну, музей закривати треба, але кажу, це крайній випадок. Але от що робити там, ну, що робити в Одесі з Катериною? Я би Катерину чи навіть Пушкіна в Одесі так сходу не чіпала. І якщо поруч представити, ну, як мінімум, ну, оцей маразм з золотим телям, яке нам Міністерство освіти пропонує, значить, тягнути в Євросоюз, вони пустять нас в Євросоюз з золотим телям у турбині. Треба представити, є ж цей дуже добре розроблений, пригарний міф Голівуду на березі Чорного моря. Одеса 20-х років, абсолютно український Одеси Яновського, Бажана, Довженка. Ну, треба потужно представити,
потужно представити цей пласт, цей дискурс, цей міф для того, щоб витіснити той імперський міф. Імперські ж міфи, вони ж не самі поставили, вони ж над ними працювали, туди великі гроші вкладені. Так що от я би зараз говорила саме про мистецьку спадщину. І що треба робити, от, ну, якщо крок за кроком. Я боюсь давати, ну, війна йде, я боюсь давати якісь такі дуже, ну, дуже далекі і дуже глобальні пропозиції, тим більше прогнози. Але що конче треба, це паралельно витісняти, деконструювати імперські міфи і поруч ставити своє, поруч ставити, представляти своє. У нас зараз, знаєте, в нас зараз вікно можливостей, наші кілька хвилин слави нашими солдатами завойовані, нас хочуть почути в світі. Тому зараз треба представляти своє. І ще одне, от що дуже помітно, ну це особливо з живописом помітно, москалі, вони ж, ну, Шевченко правий, що заздріли, то все обчухрали. Вони забирали собі все. Вони 100 років від 18-го року вийшла книжка про Сковороду. Вони вже не було свого 18-го століття. Вони Сковороду руським філософом 100 років ліпили. Ну, а потім прилетіли, а потім вони прислали балістичну ракету прямісінько в музей Сковороди, значить, на Харківщині. І я думаю, що прийти до цієї ракети, її ж не винесли за дужки. Оце кінець імперської гри з великим філософом Сковородою. Так що, як на мене, отже, виводити на яв український канон. От я думала про слово спадщина, воно складне, але є ще слово канон, яким ми можемо оперувати, принаймні на рівні мистецького канону. І звичайно, що ці речі не завжди синонімічні, і щоб уже закінчити, на останнє, що я хотіла би сказати, поза всяким сумнівом, що є небажана спадщина. Це велика проблема, над якою вже вона не сьогодні виникла. І від цієї небажаної спадщини ми маємо право просто-напросто відмовитися. Я розумію, що ніхто не буде завтра йти, я достатньо тверджую, завтра збивати цю бабу, родину нашу, точніше, родину їхню мать. Але я сподіваюся все-таки прожити так довго, як Бог дасть, щоб вона зникла з ландшафту Києва. Причому, зізнаюсь, не так з ідеологічних, як вона так зіпсувала ландшафт Києва, отою співаний Шевченком піднесений. Тобто є речі, від яких ми відмовляємося, і ми не повинні себе з ними ідентифікувати. І я ось думаю про той порожній зал в Одеському музеї, де лишилася гігантська Катерина. Може, це перст долі, може, якраз вона і повинна там от якось трошки відпокутувати під снарядами, так би мовити. Я думаю, що тут ще знов-таки, дивіться, от мене ще що от мене якось ображає чи дратує, знов-таки. Ми дуже багато говоримо останнім часом про росіян, замість того, щоб говорити про себе, про свої. От ж нас час крадуть. Треба забути про портрет Катерини і робити виставки українських художників. Треба спробувати українське, і тоді ця спадщина, яка страшенно, ну вона ж як бульбашка, вона була роздута, вона дуже здується. Ну отак. Булгаков не є таким великим письменником, як здається тим, хто себе ідентифікує як корінний київлянин. Є якась така дивовижна ідентифікація. Так от, Булгаков є таким великим письменником, тому без нього вийдемося. І як позитивний приклад, на сам кінець скажу, я кілька років, ну, в буквальному розумінні, от гавкала з усіх можливих майданчиків, що немає більшої наруги над Лесею Українкою, як театр русської драми імені Лесі Українки. І ніхто мене не слухав, що не хотів чути, але от досить було впасти буквально одній-двом ракетам, іду по Богдана Хмельницького і з приємністю бачу, нова, дуже гарна, дуже поважна таблиця, табличка, значить, ця вхідна, музей, академічний театр драми імені Лесі Українки, портрети Лариси нашої Петрівни скрізь, і жодного тобі сліду, так що все нормально, попустить. А на Андріївському узвозі ми зробимо музей Мечія Левицького, замість Булгакова. Дякую.
Дякую вам. Дуже люблю Нечелевицького і також Київ Демонтовича. Мені дуже відгукнулося те, що ви говорили. Я би хотіла також дати слово пані Анні, а потім Оксані, щоб завершити цю розмову про Одесу, бо я знаю, що пані Оксана сказала не все, що хотіла в даному контексті. Але пані Анно, також прошу вас відрефлексувати щодо спадщини та і зачепитися за те, що пані Віра говорила про те, що в нас зараз в Україні є оце вікно можливостей розказати про себе. Та, і ми з вами попередньо спілкувалися про те, що дійсно, Україна може себе показати сьогодні світу, і вам, я знаю, є про що теж в даному контексті сказати. Але, можливо, ви також розкажете про свою роботу і досвід роботи зі спадщиною, і, можливо, ми теж можемо знайти важливі, ключові розуміння сьогодні для себе, як нам бути з нашою спільною спадщиною, і, можливо, теж запропонуєте приклади з вашого досвіду. Дуже дякую. Шановні пані та панове, це велика честь для мене бути запрошеною до розмови в так прекрасному гроні. Перш за все хочу сказати, що Національний художній музей України – це є дуже близька мені інституція. З часів перебування ще у Києві пам'ятаю, що дуже багато проєктів, які там відбувались, до сих пір залишаються в моїй пам'яті і дозволяють рефлексувати над українською культурою і ставити заново ті питання, які українські сучасні художниці, художники, кураторки ставили в рамках цієї інституції. Мої шановні колеги сказали про багато цікавих речей. Мене зачепило, і я згідна з декількома думками. Напевно, правдою є те, що говорячи про деколонізацію і про ситуацію української культури, ми дуже багато даємо світла російській культурі, а важливо було б зробити місце саме для виявлення і для проявів української культури. І саме для себе я зробила такий вибір, що зараз в своїй діяльності чи когось, хто пише, чи когось, хто робить виставки, буду зосереджуватися в основному на українській культурі, просто не віддаючи свого часу ані місця Російській імперії. І це дуже добре працює, тому що якби ми можемо висвітлювати різного типу проблематику, дискурси і цікаві нам питання, працюючи з іншим матеріалом, пропонуючи трошки інший набір робіт. Я, думаючи про сьогоднішню зустріч, хотіла сказати, що, можливо, буде нашим гостям цікаво почути про те, як виглядає процес і головні питання деколонізації в Польщі, тому що це також досить цікавий напрямок, тому що не говорю, що всі наші питання є спільними, але деякі з них дуже гарно з собою починають співграти. І оскільки можна сказати, що питання деколонізації є в ключі такого West Planning українських літературознавець, зі Сполучених Штатів Америки, Віталій Чернецький написав дуже цікаву книжку, в якій пише, що аналізуючи українську і російську культури, дає головну тезу, що Захід чи якби глобальний світ дивиться на Східну Європу очима західних теоретиків, які мало чого про неї знають, а якщо вже знають, то знають це на основі в основному якби російської еміграції, яка принесла знання про цю культуру до західніх університетів, і що славістичні студії, університети, вони є здоміновані якраз через це поняття, що російську культуру треба досліджувати. Так що, мабуть, головним завданням є показування особливостей української культури і шукання можливості виявлення її дискурсів, її питань, її героїн і героїв.
Польська ситуація є досить подібною, тому що якби та перша хвиля молодих науковців і науковчин, які виїхали вже під час перебування Польщі в Євросоюзу до західних університетів, привозить поняття деколонізації за допомогою досвіду, наприклад, Британської імперії. І ми чуємо історії про невільників, ми чуємо історії про перевезення людей з Африки до Америки, як щось, що має бути для нас теоретичною рамою в Східній Європі. Тимчасом в нашому досвіді це невільництво і це рабство стосувалося не стільки людей іншого кольору шкіри, що селян. І якраз думаю, що одним з важливіших дискурсів польського деколоніального дискурсу є впізнання селян як того іншого, альтерна в рамках нашої культури. Для мене це є також особливо важливо, тому що дивлячись на історію якби польської культури, ми бачимо, що після 45-го року, після Ялтайського договору, Польща дуже сильно змінила свій національний склад. Німців було викинено, лишено громадянства, українці і білоруси були замінені на поляків, які жили до того в Радянському Союзі. Був такий мікс перевезення людей. Євреїв безщадно вбито в рамках Холокаусту. І Польща залишилась після 45-го року, в принципі, якби моноетнічною або декларовано моноетнічною державою, де більшість людей декларувало, що вони поляки і католики. Тільки після 89-го року почалися якби нові розповіді про те, яка є ідентичність тих людей, які почали дивитися, наприклад, на своє єврейське коріння, на своє українське коріння, на своє німецьке коріння, ромське, що тепер є прекрасно виявлено в польському павільйоні в Венеції, де перший раз Польщу представляє Міргата з ромська, прекрасна художниця. І цей такий виявлений в 90-х роках перший вільний подих показує, що цей конструкт після 45-го року, в принципі, якби мокрий сон Романа Дмовського, який був теоретиком націоналізму, відбувся в рамках комуністичної держави. І спутання цієї комуністичної держави певною мертвою мовою не дозволило проговорити в цей час питання, які Польща другої половини ХХ століття успадкувала ще з минулих часів. Якраз, наприклад, питання селянства. Після 45-го року канон культури польської був сформований на основі книжок і текстів культури, в тому числі якби картин, в основному, які стосувалися пам'яті інтелігенції. Польської інтелігенції. Це не були книжки і твори мистецтва, які були пов'язані, наприклад, з досвідом 70% польського населення, септо селян. Були тільки якби пам'ять про, наприклад, шляхту, про цю високу культуру. Думаю, що це є дуже важливий такий момент, щоб усвідомлювати собі, що якби ця культура, це є також момент репрезентації, яка чим більше розширена, тим якби краще для того, щоб щиро якось дивитись на те, що в нас відбувається. І хотіла я тут показати, знаю, що це трошки по-дурному, але все ж таки, якби дозволю собі зробити таке наближення, це є, бачу, що тут нічого не видно. А може, якщо моє обличчя буде затолено книжкою, видно? Майже. О! Це є книжка Ewy Klekot «Kłopoty ze sztuką ludową», тобто проблеми з національним з мистецтвом, де Ewa Klekot говорить про те, що в принципі національне селянське мистецтво – це є конструкт інтелігенції. І тепер чому я про це говорю на зустрічі в Національному художньому музеї серед прекрасних українських знавців і знавчин культури. Тому що мені здається, що якби проблема польська, тобто якби ця репрезентація лише культури дворянської чи культури шляхти, яка перемігрувала до Польщі комуністичного часу, не зовсім якби є проблематикою української. Тому що якби тут, якби цей момент такої корінної культури, корінного населення завжди був десь близько теми, що воно якось не прикривалася певного типу мовою окресленої верстви суспільства.
І це є перша річ, з якою я також трошки працюю в своїй новій практиці кураторки, бо я від, можна сказати, пару років тільки займаюся якось так більше цим питанням. І ну, способом якби переформатування цього є пошук голосів людей, які, скажімо, якби не мають такої однозначної, чіткої репрезентації в культурі. Прикладом того був перформанс, який ми зробили разом у моєму містечку Воломині, разом з художницею Анною Баумгард. Це її перформанс, це називається «Стіл жінок». І перформанс Анни Баумгард відноситься до того, що в 1989 році під час відомих подій зустрічі політиків круглого столу нас було більше 50 людей при цьому круглому столі, з чого лише дві людини – це були жінки. Одна з боку комуністичної влади, одна з боку солідарності. І Анна Баумгард у своєму перформансі просто змінює ці пропорції статті. А в нашому перформансі ми ще змінили репрезентацію, тобто це не були люди, які класично говорять і мають місце в публічному просторі, тільки запросили звичайних людей, які просто живуть у Воломині, звичайних жінок. І завдяки цьому ми почули зовсім іншу історію того міста і якби досвіду культурного, етичних виборів тих людей. Так що це є такий кейс-стади, який відповідає на деколонізацію, скажімо, деколонізацію по відношенню до того, хто може бути репрезентований у культурі. Друга річ – це є питання того, як конструовані музеї. І хочу сказати, що, можливо, українським колегам буде цікаво, що в нашому журналі, який говорить про мистецтво, журналі «Шум», знов я його покажу отак. Це є журнал, в якому з'явився текст Ягоди Михайської, дуже цікавий, «Чисті білі долоні. Вступ до дискусії про деколонізацію польських музеїв». І як не дивно, це стаття, яка стосується колекції Національного художнього музею у Варшаві, яка відкрила свій зал з античним мистецтвом. Єгипет, Рим, Греція, де всі ці твори, які знайшлися на експозиції, показані просто як об'єктивні факти, які з'явились якимсь дивним чином у нас в збірках. Тимчасом всі музеї, порядні у світі, починають ставити питання провінінці своїх об'єктів, звідки вони взялися, як туди потрапили, хто відповідав за те, що вони просто якби перемістилися з Єгипету до Польщі, і що якби якраз цей момент мігрування об'єктів є дуже важливий. Антик як антик – це одна справа, але, мабуть, всі знають про справу пов'язану з єврейською власністю в музеях Європи, яка до сих пір ще є невирішена, хоча вона, на певно, має бути величезним також питанням. Але все це є речі, які більше стосуються деколонізації, котра проходить в рамках того часу мирного, в рамках якби довгих процесів, які відбуваються в наших музеях. Але коли треба рятувати майно і спадщину, то тут просто голоси теоретиків мають чому вкати. І треба займатися тим, що підказує інтуїція, знання і також якби можливість ну, просто врятувати цього культурного надбання в українському мистецтві. І також це важлива річ, яка виникає трошки навіть з нашої вчорашньої розмови з Оксаною Баршиновою, що дуже важливим якби моментом є пробування створити мову про Україну у світі, яка буде мовою з людьми, котрі України не знають. Тобто не треба лише транслювати свого внутрішнього наративу назовні, треба думати, що люди, які вас почують, чи нас почують, нічого не знають.
і що треба це будувати так, щоб це знання залишилось в тих людях назовні. І на кінець я би хотіла ще поділити такими трьома думками, коли слухала своїх колег. Вже не розбиваючи, звідки вони взялося, нехай вони просто якби залишаться як просто такий мій маленький внесок до цієї розмови. Тобто перша думка є така, що витирання незручного минулого не буде ліквідувати наслідків дії цього незручного минулого. Я думаю про польські кейси, в Україні є свої кейси, напевно кожен знає, що просто імперська влада не приходить лише на багнетах солдатів, що це завжди є такий момент, що просто спільнота входить в якийсь тип реакції, інтеракції з імперією. Це, наприклад, приклад Польщі, так? Якби, скажімо, що модернізація в Польщі відбулася також в 19 столітті, і якби те, що це є модернізація в рамках імперії, мало обговорюється. А думаю, що треба про це думати. Друга річ, що коли ми говоримо з перспективи сучасності, то ну, просто варто показувати свою позицію стосовно цієї сучасності і звідки ми говоримо. Немає об'єктивних думок, ми завжди є в якомусь місці. І це також здобуток сучасної гуманістики, яка дозволяє враховувати те, що контекст формує і наші думки. І третя річ, що незручні факти не зникають, треба бути стосовно них чесними, але маємо також мати свідомість, що тими незручними фактами будуть маніпулювати інші, зокрема російська пропаганда, і це є дуже складне питання. Дякую. Так. Дякую вам. Я би, зважаючи також на час і на проговорені речі, хотіла зараз трохи змінити порядок і дати слово Оксані Баршиновій. І потім ми з вами перейдемо на такий новий шар, нову хвилю нашої розмови. Да, можливо, не проговоримо також всі питання, але дамо можливість зараз завершитися початі розмови. Оксана, вам слово. Дуже дякую. Так, насправді висловлені дуже важливі думки, думки, які нас всіх зачіпають і займають, власне, наші роздуми. І, звісно, я відразу маю сказати, що я як людина з музею, звісно, що для мене дуже важко змиритися з тим, що якийсь музей можна закрити. Мені здається, що хоча я згодна з оцінкою Булгакова і згодна з тим, що це не першого ряду, зрештою, письменник, для, щоб так його цінувати. Тобто є якийсь міф Булгакова, да, певною мірою. Тобто і наше завдання, мабуть, більшою мірою деконструювати цей міф. Проте, що нам робити тоді з іншими музеями, наприклад, з картинною галереєю в Києві, да, яка є результатом того, про що говорила пані Оксана, що музеї стали жертвою радянської реструктуралізації, і така ж сама ситуація в Києві. Да, тобто було в 30-х роках було виділено, знову ж таки, якимось чином музей українського мистецтва, музей російського мистецтва, музей західного і східного мистецтва. І, власне, це питання, як бути з цією спадщиною, да, що з нею робити, як до неї підходити, воно буде стояти дуже гостро найближчим часом, ми, власне, тому і почали цю розмову. І, насправді, в рамках нашого цього проєкту у нас буде окрема зустріч, присвячена саме музейним колекціям. Тому що, справді, тут просто такий клубок, можна сказати, питань. І ці питання, вони стосуються і тих музеїв, тут я дуже згодна з пані Анною Лазар, що вони стосуються і тих музеїв, яким на перший погляд здається, що їм
нічого не треба робити. Наприклад, музей Ханенки. Вони відновили справедливість, вони повернули ім'я засновників, власників музею, да? І все прекрасно. Але давайте справді подумаємо, як потрапляли речі в їхню колекцію. Да? Тобто тут насправді це широке коло питань. Але я би хотіла відійти від музеїв, да? І перейти більшою мірою до таких більш загальних питань, тому що, я ж кажу, музеї – це окрема велика тема, про яку ми будемо ще говорити. Дуже дякую, що ви якраз розставили такі дуже важливі акценти. Вони дискусійні, як на мене, мають характер, тому що в Києві, наприклад, є ще музей Пушкіна. Який вони, навіть... не втручаюсь, вони ж себе перейменували вже. Хто? Вони самі, ну, себе вже перейменували. А це не має значення. У них вже залишилась та ж сама експозиція, якщо ви пам'ятаєте. Я думаю, вони її трошки змінять акценти. Ну, от трошки змінять, це нас, мені здається, не дуже влаштовує. От мені, ну, от мені хочеться, щоб вона була докорінно змінена, тому що я працювала колись в цьому музеї, і я добре знаю, яка гарна насправді у них колекція, і які акценти можна зробити. Не ілюструвати історію великої російської культури, да? А справді зробити ціннісний відбір. Отут ми підходимо до канона, насправді, да? І до нашого улюбленого питання про спадщину і надбання. Тобто, як ми відбираємо, власне, да? Тому що, от знову ж таки, повернемось до улюбленого, ну, по-перше, пані Оксана згадала Левицького, Дмитра Левицького, видатного українського художника, але який входить до російського канону, да? Більшою мірою. І він є і в нашому музеї, де українське мистецтво представлено, і, звісно, в музеї російського мистецтва, тому що баланс треба було зберегти. Але якщо ми візьмемо книжки навіть російських авторів кінця 19 століття, наприклад, Олександра Бенуа, він абсолютно прямо пише про те, що без українських митців Дмитра Левицького і Володимира Боровиковського взагалі не було б ніякого цього навіть наративу про велику російську культуру, да, і про розквіт мистецтва другої половини 18 століття. Так само, як Ілля Рєпін, якого всі дуже хочуть собі привласнити як українського художника, але давайте подивимось на його творчість, да, давайте подивимось, як він працював. Тут оце, власне, я повертаюся до слів знову Анни Лазар про голос, да? Тобто про те, про мову, чим ми говоримо, як ми говоримо про це, чи ми ретранслюємо імперські наративи, да? Просто переключаючи їх, ну, перекладаючи українською мовою і просто адаптуючи, скажімо, до нашої ситуації. Чи ми все-таки виробляємо якийсь власний наратив, який не є реактивним, це дуже важливо, мені здається, на імперський. Тому що ми зараз зрозуміло, зараз війна, ми емоційні, у нас все відбувається дуже спресовано, усвідомлення взагалі нашої там самоідентифікації, нашої ролі, нашої культури, того, як ми можемо з нею працювати. Але з іншого боку, ми, звичайно, багато в чому, от навіть і без війни, ми просто займаємося тим, що ми реагуємо на якісь наративи імперські. Тобто мені здається, що поки ми будемо реагувати саме на імперські наративи, ми будемо, ну, залишатись в полі, власне, постколоніальному, да, а не, і нам треба буде багато-багато працювати. Тому, можливо, ми поговоримо тепер про канон, кого нам туди включати, як нам бути, щоб і diversity, тобто різноманіття це зберегти, да, і в той же час говорити про себе. Так, дякую вам. Тоді давайте на друге коло, і я дам все ж таки спочатку можливість, окрім заданого запитання щодо того, власне, як це канон, який є, він може відображати ідентичність, нашу ідентичність, трансформацію нашої ідентичності, і яким чином він, власне, має або може бути сьогодні також трансформований, чи потрібно це. Я також хотіла, щоб, відповідаючи на це питання, ви і відрефлексували в своїй відповіді і перше наше коло розмови, да? Тобто скористатися такою можливістю, дати рефлексію щодо думок одне одної і також поговорити про канон.
Хотіла дати можливість все ж таки Оксані Довгополовій, та, то я відчуваю, що тут важливо дати вам слово з точки зору чекання. Та? Тоді ви. Дякую дуже. Ну, насправді, я трохи боюся говорити про канон, тому що я не мистецтвознавець, і я заходжу на поле мистецтва з трохи іншого поля. І, мабуть, з одного боку, це надає мені певні преференції, тому що мені щось видно інше. З іншого боку, я можу щось ляпнути, я перепрошую. Тут може бути, ви знаєте, якщо можливо говорити з моєї локальної точки, з точки Одеси. А в нас є така, Одеса дуже пихате місто, яке впевнене, що воно одне таке на весь світ, і просто всі поряд, нема про що говорити. Трошечки таке є. І тому в нас є поняття канону одеської культури. І, мабуть, я трошечки порозмірковую, поділюся своїми міркуваннями щодо цього. І ось що входить і що може увійти в цей канон для того, щоб ми могли перезавантажити одеську ідентичність. Вона дуже перезавантажилася за останні півроку, я скажу. Я просто це відчуваю, але питання канону це не стосується. Дивіться, якщо ми подивимося на літературу, яка створювалася в Одесі чи про Одесу, ця література створювалася в 19 столітті, на початку 20 століття, 20-30 роки, так, і трошечки пізніше. Тобто імена, на які ми орієнтуємося, це переважно перша половина 20 століття. І 19-те. І ось що тут цікаво? Що тут цікаво? Тут цікаво те, що в найкращих книжках, присвячених Одесі, чи написаних авторами з Одеси, чи які згадують Одесу, поїхали та згадують Одесу, тут відбувається дуже цікава штука. Одеський літературний канон формує такий образ міста, який є антиімперським проєктом всередині імперії. І це дуже цікаво, і, як на мене, з цим треба працювати, тому що радянська влада дуже попрацювала з таким російськомовним каноном літератури. Але якщо ми подивимося на, наприклад, на поезію 19 століття, яка тут створювала, ми побачимо, що, наприклад, офіційні поети були такі, їх зараз ніхто не пам'ятає ці імена, але там є дуже такий цікавий мотив. Вони постійно доводять, що не чіпайте нас, ми лояльні, ми нічого не порушуємо, не треба нас підозрювати. Чому? Тому що Одеса була дуже підозрілим містом в Російській імперії. До Одеси ставилося як до не Росії точно. І ось коли ми бачимо цей фокус, ми можемо його зараз використовувати у перезавантаженні одеської ідентичності. Тому що насправді одеські письменники були дуже сконцентровані на тому, щоб довести, що не треба нас чіпати. І не треба на нас ставитися з пересторогою. Якщо ми подивимося на офіційні документи, які створювалися в Радянській імперії, ми постійно зустрічаємо такий момент. Навіть треба було презентацію такі приготувати. Шкода, я знайшла чудовий документ, в якому написано, що не треба молодих чиновників посилати в Одесу працювати, тому що там немає руського духу, тому що вони там поганому навчаться, не треба їх туди посилати. Що це означає? Це означає, що Одеса ніколи не була імперією.
І той образ, який створюють нам в радянський час, це не зовсім відповідає дійсності. Тобто саме всередині Російської імперії до Одеси ставилося з підозрою. І якщо ми навіть звернемося до того самого Пушкіна, який, коли в Мукачеві пам'ятник Пушкіну чи там в Ужгороді, це не зрозуміло, що він там робить, тобто зрозуміло, але йому там нема чого робити. В Одесі Пушкін написав декілька дуже важливих речей. Окрім цих славетних рядків з Євгенія Онегіна, які насправді чудові, і описують цю розмаїтість Одеси, яка там розмовляє різними мовами, є ще листи. І в листах він пише друзям, що тут книжки російською мовою не знайти. Тут не розмовляють російською мовою. Тобто, дивіться, все це російський імперський поет. Це канон, це сонце руської поезії. Так? Але саме сонце руської поезії каже, Одеса не російська імперія. Тут, тут все Європи дишить, все зрозуміло, воно таке вже хрестоматийне для одеситів. Для одеситів. Я не думаю, що всі знають ці рядки. Але для нього це насправді дуже схоже на щось інше. Він каже, що це схоже на Європу. Європу він ніколи не бачив. Я не думаю, що Одеса була схожа на Європу в 19 столітті. Але коли він каже, що це Європа, про що це каже? Що це не Росія. І тому ось цей самий канон, який ми знаємо, з яким ми там працюємо, який ми читаємо, він може працювати в іншому фреймі. І тут які питання ми поставимо до цього канону, так? І те, що, наприклад, для мене один з найважливіших письменників, які писали колись Еве про Одесу, це Володимир Жаботинський. Роман «П'ятеро», як на мене, це найкраще, що було написано про Одесу. І знову ж таки, про що це? Це про те, що всередині Одеси народжуються національні проєкти різні. Різні національні проєкти. Чому? Тому що вона завжди розмовляла різними мовами. Коли Одеса почала розмовляти однією мовою? Після Другої світової. І це вся ця історія Одеса-Руський город, вона формується тільки після Другої світової війни. Коли в місті насправді вже не можна було почути різних мов. А до Другої світової це було цілком нормально. І мабуть, коли ми кажемо про такі локальні ідентичності, а одеська ідентичність дуже сильна ідентичність, тут ми можемо говорити про те, що треба підсвітити деякі імена, які не вписалися в різні канони. Є такий письменник, наприклад, Осип Рабінович 19 століття. Він не присутній в історії єврейської літератури, тому що він писав російською. Він не присутній в історії російської літератури, тому що він єврей і репрезентує себе саме як єврейський письменник. Він одеський письменник. Так? І те, що зараз в Одесі видані твори Осипа Рабіновича, як на мене, це такий важливий момент в формуванні локального канону. Те, що «П'ятеро Жаботинського» нарешті перекладено українською мовою, це дає надію на те, що Жаботинський стане частиною і українського канону теж. Тому що якщо він розмаїтий, то це перевага, це ресурс. І Одеса тут дає такий приклад подібної переваги. Здається, я дуже довго вже говорю, треба вже якось завершувати. Дякую вам. Мабуть, ось просто пару думок. Дякую вам. Зафіксую таку останню тезу, яка мені особисто відгукується про те, що різноманітність і розмаїтість може бути нашою таким підсиленням. Та й, можливо, не варто боятися цієї
локалізації, та в контексті навіть тих процесів, які сьогодні відбуваються, пов'язані з децентралізацією, то це може бути і підсилення за рахунок цієї різноманітності, яка сьогодні представлена в Україні, різноманітність, зокрема, культури. Це, мені здається, пов'язано і те, чим про що говорила пані Анна, що важливим є і підсилення тих, кого ми раніше, хто не був раніше побачений, осмислений, та й підсилення їх культури. Та пані Віро, передаю вам слово, повторюючи запитання щодо того, як сьогодні трансформується власне канон, і які важливо в даному контексті актуалізувати запитання. Насамперед, я розумію, що я виступила в ролі такого канібала. Я можу зрозуміти, що не хочеться закривати музеї, але єдиний музей в Києві, який треба закрити, це музей Булгакова. Тому що Булгаков – це письменник, який має дуже мало спільного з Києвом, в 20-му році з Києва поїхав. І це письменник, який… Тут знов-таки, ми не дуже ображаємося, що Булгаков опустив Українську Народну Республіку і петлюрівців нижче всякого цивілізаційного рівня, тому що нам петлюри не дуже дорогі. От чому ще біда. Тому з Булгаковим так. Ну, я вже домовилася зі своїми студентами, ми після перемоги йдемо оббити вікна. Ну так. Ні, музей Булгакова в Києві не може. Тут так. Або вулиця Петлюри, або музей Булгакова. Вони не можуть поєднатися. Не може стояти музей Булгакова біля вулиці Петлюри. Ну, почитайте, що написав Булгаков про Петлюру. Ну, так не працює. От зараз Оксана продемонструвала якраз те, що я казала. Зверніть увагу, ми замість того, щоб говорити про українську Одесу, ми довго говорили про Пушкіна. От нема в нас нічого важливішого, ніж Пушкін. Про Пушкіна, як немає, я не закликаю валити пам'ятник Пушкіна в Одесі, я вже казала, треба про нього трошки помовчати, про нього так багато говорили, поки мовчали про найгірших за нього, хай трошки помовчати про нього. А пам'ятник його валити не треба, про нього забудуть, стоїть якийсь дядько в дивному вбранні африканського вигляду, коли показати те, що там було. Добре, грецька Одеса, єврейська Одеса. А я от слухала Оксану і думала, дитинство Ломонтовича пройшло в Одесі. Одеських епізодів пригарних є в кількох його романах. Я страшенно люблю цей епізод, як Костомаров в Одесі з Аліною Крагельською в театрі зустрічається. Це просто окраса. У нас один з кращих наших романів, нашого модернізму «Майстер корабля» – це одеський роман. Один з кращих мемуарів про 20-ті роки – це мемуари Миколи Бажана про Одесу. Тобто давайте дамо слово. Ми про Пушкіна дуже багато говорили. Треба просто помовчати і все-таки представити те українське, що було і в Одесі. І не лише в Одесі. Ну, не вийде так, що Одеса лишилася от таким мультикультурним містом, в якому немає нічого українського. Так що якось так. Пані Віро, але ж у нас тема спірна спадщина, тому я і говорю про спірну спадщину, а не про те, що є. Я про спірну спадщину, я про те, що Пушкін на сьогодні не є спірною спадщиною, про нього треба просто помовчати. А для Одеси спірною спадщиною, ймовірно, є Домонтович, якого в Одесі просто не знають, хоча це провідний український письменник, який там жив. Тепер... Подивіться, йдеться про те, йдеться про акценти. Знов таки, Вовку знімали різні фільми. На Вовку працювали різні люди. Але зробити, як на мене, потрібно цілеспрямовані зусилля, зробити розкішний міф модерністської Одеси 20-х років. Не Одеси, прости господи, Золотого Теляти. Ну не є Ільф і Петров видатними романістами. Ну не є. Я трошки в тому тягнуся. Давайте про канон. Давайте поговоримо про те, от що там робив Довженко, що там Кавалерідзе робив, що там Кричевський робив в Одесі. Тобто я стою на цьому. Винести за дужки Пушкіна, просто забути про нього. Я б зараз сказала, що забути про Пушкіна.
і піднести, представити українську частину спадщини. Ну, інакше не вийде, інакше ми знову просто для мене, от те, що ми так довго говорили про Пушкіна сьогодні, для мене це дуже знаково. Ми замість того, щоб представляти своє, ми знов і знов, ми, може це в мене вибачте, моя власна емоційна реакція, але мені запитання від журналістів про Булгакова вже упали горло. Ну, просто винести за дужки. Бо важливо, що написав про Одесу Пушкін, бачите, а от що написав Римський про Одесу, неважливо. Римський – один з кращих європейських поетів ХХ століття. Отак от. Перепрошую, можна я тоді трохи втручуся, тому що насправді зараз ми зачепили дуже цікаве питання, яке в мистецтві насправді дуже себе проявлено. Я знаю, що в Польщі така сама ситуація. Це самополіцентризм. Да? І я би хотіла би дуже торкнутися його буквально, тобто наскільки от, власне, ця регіональність, ці локальні історії, да, як вони можуть скластися справді в єдиний український наратив. Да? Я не кажу україноцентричний, але такий, в якому зберігається і баланс, і в той же, ну, тобто баланс мається на увазі там спільнот, які також мусять мати голос, само собою, ми, раз ми будуємо справедливе суспільство. І, відповідно, і в той же час ми можемо говорити в цілому про українську культуру. Прокоментуйте, будь ласка. Я в літературі, мабуть, як це в літературі, власне, пані Віро, складається? Дивіться, я наголошую на тому, що ми говоримо не про українську... Я розумію, про що ви говорите. Я просто поставила питання. Ми говоримо про українсько-імперські стосунки. І про те, Пушкін ж не тому тут так багато, що ми цього хотіли. Я тут зараз подумала ось про що. Прегарний польський письменник Ярослав Пашкевич, уродженець України, київський гімназист, український ляк, як його дружні називали. Івашкевич дуже органічно, музей Івашкевича в Києві мав би бути, міг би, а ще разом з його кузеном Карлом Шамановським, міг би бути дуже, ну, дуже органічно вписаний в київський простір. Тому що Івашкевич не був тим, хто чи можемо ми, перепрошую. Ось чому була. А чи можемо ми будувати канон тільки за принципом лояльності до української культури? Ми не будуємо канон за принципом лояльності до української культури. Боже, збав. Ну, по-перше, чекайте, тут ну, я літературою тут простіше. Значить, дивіться, ні, ми в жодному разі не будуємо канон за принципом лояльності до культури. Ні Івашкевич, ні Булгаков не належать до українського канону. Ну, Івашкевич – польський письменник, Булгаков – російський письменник. Вони нам в каноні не потрібні, ніхто їх в каноні, вони не є нашим. Ну, є з Гоголем проблема. Гоголь назавжди лишиться і в нашому каноні, і в російському. Але це не означає, що лише в російському. Гоголь – письменник, і лишиться в обох канонах. Ніхто не говорить про... Я зараз говорю про суто краєзнавчу, тому що коли я кажу, Івашкевич має такий самий стосунок до Києва, як і Булгаков. Тільки що Івашкевич нас не обрюбав, Івашкевич поїхав з Києва в Польщу і нас шанував, а Булгаков поїхав з Києва в Москву і нас ганив. Причому ганив, ну, останні висловами. Лише про це. Тут швидше про національну гідність. Ні, ми не ставимо канон за принципом лояльності. Бо якби так, то я скажу, я просто не знаю. От, наприклад, я не знаю, чи Городецький мав якусь українську ідентичність. Підозрюю, що швидше ні. Але це зовсім не означає, що він не належить до українського канону. Належить, він тут це збудував, він тут жив. Принцип крові ж так само не працює, як і принцип переконання аж так працює. Врешті Агатангел Кримський, великий український націоналіст і непоганий письменник, не мав жодної краплини української крові. Так, він сам себе зробив українцем. І таких випадків багато. Так що так. І знов таки, от ми зараз, ну війна, я розумію, ми дуже багато зосередились на українсько-російських стосунках. У нас не дослідження українсько-польських стосунків. Польща в 20 столітті була мостом через, я це знаю, через Бажана, через Рильського, але я впевнена, що так було і з музейниками, і з художниками. Польща була тим мостом, яка нас, ну, трошки якось нас долучала, яка давала можливість трошки цю завісу підняти залізну. І
у нас польсько-українське слово не просто не досліджені, і це там море чого, там море чого відкрито. Я впевнена, що там якісь неймовірні відкриття мають. Можна на секунду. Я просто заговорила про регіональні ідентичності, взагалі про регіональні центри, саме з огляду на те, що якраз, от, наприклад, в тому ж Харкові чи Львові, чи в Одесі, як от пані Оксана дуже добре зараз сказала, дуже відчувається цей досвід, або можна сказати, спадок імперій, да? Різних імперій, тобто і російської, звичайно, більшою мірою, і чи не відчувається. Ну, але відчувається все-таки. І тому, власне, да, тобто українська культура в цілому, вона ж складається також, власне, з внеска якраз цих центрів, дуже потужних, культурних. І, власне, тільки тому. Це маленька ремарка. Перепрошую. Я, здається, все сказав. Так, дякую. Я тоді хотіла би якраз кинути місточок до пані Анни, да, в контексті розмови. Пані Анна, вам слово. І також, поки пані Анна включає мікрофон, скажу вголос, що ті запитання, які ви надали в формі, ми їх, власне, запитаємо після цього кола, але у вас буде можливість і словами запитати, якщо ви це захочете. Дуже дякую. Це шалено цікава розмова, і боюся говорити надто довго, так що дозвольте, будь ласка, ще висловлюсь трошки про канон, і будуть два адвоцем про Івашкевича і про Петлюру, і про третє про польсько-українські відносини. Канон – це дуже цікава справа, якби ми потребуємо чогось, що буде спільною територією, яку менш-більш ми будемо разом впізнавати в рамках держави, в рамках Європи. Можливо, варто було мати навіть щось такого, як територію, яку ми зможемо впізнати в рамках світу. Але імовірно, чи це відбудеться, беручи до уваги, наскільки різні в нас якби поля досвіду і інтересів. Я трошки боюся слова канон, тому що він завжди мені здавався, асоціювався з чимось, що стає таким дещо спетрифікованою розповіддю про культуру. Себто, наприклад, в Польщі є Мицькевич, в Україні є Шевченко, і якби тоді це починає бути нудно. Цікаво починає бути, коли ці постаті стають діалогувати і з собою, і з тим, що є поза каноном, і з сучасністю. Думаю, що зараз, якби шукаючи якби ключа до поняття канон, варто розуміти, якби я говорю, варто розуміти мені, коли говорю не, що пробую сказати, що якби це якась там позиція повчальна. Якби, думаючи про канон, ставлю собі питання, що це він говорить про минуле, і про майбутнє, і про сучасне. Це є розповідь про минуле, творено в теперішньому, про майбутнє. Про ті цінності, які з минулого ми хочемо транслювати до майбутнього. Але чи, наприклад, творячи ну, вибір якихось видатних творів, ми можемо говорити про те, що це були видатні твори і спокій. На мою думку, варто показувати ці твори також в полях конфліктів, даної епохи. Тому що якби, коли ми завмовкаємо про те, що рухало давніми часами, або що ми можемо бачити в тих давніх часах, ми просто маємо ілюзію якогось чорного білого світу, а він ніколи такий не був, не є і не буде. Достатньо подивитись на сучасність, щоб зрозуміти, що минуле не було простіше. І якщо думати про канон української культури в світі, я думаю, що варто робити дві речі. Одна річ – це максимально пропонувати культурний експорт, себто перекладати на мови світу українських письменниць і письменників живих. Запрошувати живих сучасних митців, мисткені, пробувати допомагати інтегрувати їх в світові інституції і в світові поля з їхніми індивідуальними, неймовірно цікавими, навіть спірними, навіть якби неузгодженими розповідями про сучасну Україну.
Це є величезний пласт культури, який буде сам працювати, який буде входити в діалог з культурами світу. Стосовно минулого, так само, якби вибирати те, що є важним для української ідентичності тепер, і пропонувати це світові, пропонувати це входити в діалог. І ну, я переконана, що просто світ чекає на розповідь зі Східної Європи, яка не буде москвоцентричною. Що це є величезна просто робота для сучасної гуманістики, щоб інтегрувати ці розповіді, які завжди були поза вектором зацікавлень, наприклад, людей, які займувалися питаннями залежності чи постколоніальними, чи імперської спадщини. Ну, Оксана Забужка робить величезну роботу для України, будучи перекладеному всіма мовами. Тепер в мене є, наприклад, книжка «Білі маски, щирі обличчя, тіло, пам'ять, перформативність в перспективі постзалежності в Польщі». І тут дві статті на 20 стосуються Оксани Забужко. Добре би було, якби було трошки більше героїнь письменниць в цій книжці, але якби це означає, що це працює, і то є той момент, де можна це розширити. І врешті, якби канон, ще раз повторюю, якби канон, котрий не показує відсутність конфліктів, але канон, який дозволяє подивитись на конфлікти минулого. І якби це про канон. Друге, це ці адвоцем. Коли ви, пані Віро, згадали Ярослава Івашкевича і Карола Шимановського, вони справді в Польщі мають важливе місце в польській культурі. Зараз вони стають таким поволем дослідження психоаналізу, але також студій над LGBT. І так, Карол Шимановський, як і Ярослав Івашкевич, можна сказати, є каноном не тільки тої якби літератури, котра говорить про якісь досвід минулого, але також культури, яка говорить про сексуальну ідентичність, про гомосексуальну ідентичність. Якби це цікавить купу польських дослідниць і дослідників. Так що, якщо такий музей Івашкевича був би в Києві, то він мав би також якби приймати цей тип наративу до просто уваги і того, що формувало творчість Ярослава Івашкевича, всі маски, які там знаходяться. Петлюра, звісно, Петлюра це, якби уявляючи собі музей Булгакова при вулиці Петлюри, вважаю, що це є такий сильний деколонізаційний жест, що просто Булгаков міг би сховатися. Бо це вже якби показує певні якби домінанти. Не те, що його не було в Києві, що він був короткий час, але що якби історія поставила вже трошки інші ремарки. І знов локальність. Я живу в містечку Воломін, який є 20 кілометрів від Варшави. Воно розвинулось, тому що в 60-х роках 19-го століття тут була перша станція Залізної дороги між Варшавою і Петербургом. Це є один момент. А другий, якби в цьому містечку виявилося в 20-х роках жила колонія петлюрівців, українських вихідців з армії УНР. І я про це дізналась, тому що були опубліковані архіви, які якраз досліджували присутність армії УНР тут в Польщі після нещасного союзу Пілсудський-Петлюра. Себто якби цей герой також функціонує в різних аспектах. Цікаво, що великі постаті знаходять відбиток в маленьких місцевостях, таких як польське містечко біля Варшави. І остання річ – це польсько-українські відносини. Ну, якраз я з того кругу людей, які цікавляться студіями, які проходять у царині українсько-польських відносин. І мушу сказати, що в мене було таке враження, що якби образ України в Польщі формується через призму тих українсько-польських відносин. І в мене після перебування в Україні, а потім якийсь час в Росії, склалось таке враження, що
ця вузька перспектива українсько-польських відносин диктує якби те, як Україна виглядає в Польщі. А це є набагато більша країна і також якби думаю, що важливим є доносити ці ідентичності, які десь формувались поза тим колом. Якби це натурально, що мають бути такі студії, що вони мають бути розвивані, без них ніде діти. Але ну, тільки якби в останніх десятиріччях з'являються книжки, які вибирають не з ключа, тому що там є щось стосовно Польщі або що це з Галичини, але що йдуть книжки, які написані про Донбас, про Луганськ, про ці краї, які ну, не обов'язково мали цей наш ключ. Ну, це питання просто перспективи. Це питання перспективи. Дуже дякую. Так, дякую вам. Я, як завжди, мене погано з таймінгом і обіцяні мої там година 20 вже давно вичерпалася, але тим не менше хотіла би все ж таки, щоб було два запитання від аудиторії, оскільки про це просили, і також обіцяю вам, що ці запитання, які були задані в Google формі під час реєстрації, вони також будуть озвучені і на наступних подіях. Буде дуже багато запитань, які стосуються деколонізації. В нас буде окрема зустріч про деколонізацію. Значна частина запитань також була про музеї. І наступна зустріч, власне, наша буде про інституції, про музеї. Тому задаю ті питання, які ви задали тут в чаті. Одне дам слово, інше прочитаю зараз. Спочатку запитання, яке було написане, і потім дам пану Віктору Рубену можливість задати запитання. Отже, пані Лариса звертає нашу увагу і просить відповісти на запитання. Назвіть щось із спільної спадщини України, що ви вважаєте своїм, та розкажіть, як ви до цього ставите. Що саме в цій спадщині ви готові відстоювати та чому? Давайте я найочевидніше скажу Гоголь. Гоголь, який ще станом на 24 серпня 1991 року, Гоголь в офіційному статусі був лише російським письменником. Це не означає, що він був російським для Олени Чілки чи для Хатян, але він був офіційно російським письменником. Сьогодні вже багато років діти вивчають Тараса Бульбу в курсі української літератури, і нікого це, що називається, не обурює. Тобто Гоголь є письменник, який лишиться в каноні як російської, так і української літератури. Це спірна спадщина для росіян, бо вони вважають його російським, і це спірна спадщина для нас, говорив, українським. Але до цього, коли їдеш з Харкова до Києва і приїжджаєш в Миргороді, дивишся в вікно, і Микола Васильович тебе там вітає в Миргороді, всі сумніви щодо того, чи Гоголь український, вмить розвіюється. Тому поняття спільної спадщини воно буде, але є от другий такий приклад, можу навести, Марія Башкирцева. Башкирцева, вона до Росії взагалі ніякого стосунку не має, але крім там дуже нетривалого громадянства, але росіяни все собі пхали. Башкирцеву якось от років 40 вже пробують помаленьку апропріювати, от якось так, помаленьку пояснити її стосунок до України, і нікого вже якось не обурює те, що це робимо. Я сама це багато зробила. Так що отак, от, отак воно працює. Дякую. Чи пані Оксана або пані Анна хочете додати? Я насправді побачила це питання і зрозуміла, що я трошечки там в тупік стала, так? Тому що те, що я вважаю спірною спадщиною, те я не відстоюю, а тому я ставлю запитання. І коли я відповім на свої запитання, тоді я буду знати, чи я це буду відстоювати, чи це я викину. Так, і якщо я щось відстоюю, я вже розумію, що воно для мене не спірне, що воно моє. Так що, якщо мені зовні поставлять питання і скажуть, слухай, ось це є спірним, що ти скажеш з цього конкретного прикладу, я або пояснюю, що це
неспірне, або скажу, я не знаю, або я скажу, що, тобто, я не знаю, що я можу відстоювати зі спірної спадщини, поки я не відповіла собі на питання, чи воно є спірне. А тоді в мене є зустрічне запитання, тому що як тоді вирішувати спір, якщо ми нічого не відстоюємо? В сенсі, якщо щось не є спірним, то нема сенсу його відстоювати. Ну, так? Ну, а якщо щось є спірним, тоді треба його відстоювати. Якщо... Я думаю, що це дуже слушне питання з боку Лариси. Багато об'єктів, імен і таке інше, так, стають темою суспільних дебатів. І коли я бачу, що різні люди до цього по-різному ставляться, тоді я сама собі починаю ставити питання. Тобто мене може подекуди здивувати, що хтось вважає там те чи інше там спірною спадщиною. Якщо, знову ж таки, це зовнішній запит. В нас виникають там дискусії там, ну, перепрошую, я знову ж таки вимовлю це ім'я, там Катерина ІІ в Одесі. Так, хтось її вважає там об'єктом там чудової мистецької цінності, і тому її треба відстоювати. Тобто для цих людей вона не спірна. Інше увічнення ката, і тому теж нічого спірного немає. Коли люди зійшлися і почали між собою бити, тоді ми саме і бачимо, що тут є поле спірної спадщини. Ну, але для вас, власне, є щось, ну, конкретне, чи ця Катерина, чи, ну, щось, що ви можете назвати, ну, що ви вважаєте своїм, що інші люди, ну, наприклад, з вами сперечаються про це. А ось я, наприклад, назвала Осипа Рабиновича, одеського письменника, який для багатьох є просто пустим звуком, і вони не розуміють, чому це ми маємо вважати своїм. А для мене, як для одеситки, це частина мого простору, який я буду відстоювати. Хоча той наратив, який ми знаходимо в його текстах, він застарілий, він належить 19 столітті. Я не можу його використовувати зараз, так? Але я використовую його як частину розвитку того простору, який я вважаю своїм. Оскільки це ваш контекст культурний, в якому ви знаходитесь, значить, що саме ви хочете відстоювати? Що саме в ньому є? Що саме я хочу відстоювати? Я хочу відстоювати наявність локальній одеській ідентичності дуже різних голосів, які знаходилися в ситуації конфлікту, тому що цей письменник, так, він саме знаходився в ситуації конфлікту, і та позиція, яку він для себе вибудував, це якраз його відповідь на ту конфліктну, на ситуацію конфліктного середовища, в якому він знаходився. І для мене важливий той спосіб, яким він це пояснював. Я можу там не погоджуватися, не брати собі, але для мене важливий той пошук, який він демонструє своїми текстами. І тому я буду відстоювати як частину його саме, як частину локальної ідентичності і локального канону. Дякую вам. Я пропоную закрити. Пані Анна, чи вам є що сказати? Значить, я думаю, що дискусія – це вже є дуже сильний інструмент проти апропріації. І що дискусія – це вже є відстоювання. Але думаючи про слово відстоювання, я зрозуміла, що я тепер знаходжусь в пошті, де є відносно безпечно, і що, мабуть, якось не можу так вжити цього слова легко, думаючи про те, що говорю з вами, які знаходитесь в Україні. Так що, може, просто я промовчу.
Дякую дуже. Я тоді даю пану Віктору Рубану слово. Єдине, в мене є прохання, щоб це було коротке запитання. Добре? Дякую. Ну, направду, воно має відношення до того, про що вже говорилося. І я хотів би якраз... У нас зараз взагалі ця розмова ведеться з точки зору більше вже там творів, письменників, креаторів, тобто чогось вже усталеного. А я хотів би зайти в цю ситуацію трошки з боку саме культурного процесу і культурної апропріації, тому що для мене це якась більша така рамка, яка стосується цього питання ідентичності, відновлення ідентичності. І, зокрема, культурна апропріація може здійснюватись на рівні форм або імен, тобто конкретних людей, конкретних, я не знаю, творів, конкретних елементів, атрибутів культури, так, або здобутків культури. Але також може відбуватись на рівні культурної практики, культурних практик. Зокрема, ми проєкт присвячений українська хореограф походження чи російська хореографка і так далі. І, направду, для нас було неважливо, як її ідентифікувати, тобто як її подавати, скажімо так, а важливішим було дати видимість київського періоду її творчості і того, як оцей культурний контекст, в якому вона розвивалась, в якому виникла школа рухів, дало їй силу у взаємодії з культурним контекстом Києва стати цією зіркою сучасного танцю, модерного танцю у світі, розвиваючи далі ці всі здобутки у Франції, у Сполучених Штатах і так далі. І моє запитання стосується чого? Саме як, можливо, чи важливо займатися відновленням цієї або поверненням культурної спадщини, яка була апропрійована на рівні також культурно-мистецьких практик, так? І які форми цього відновлення або повернення можна там згадати, або які практикуються зараз. Це, я не знаю, чи або Аня, або Оксаня, або... Дякую вам. І в контексті візуального, і живого мистецтва також. Дякую вам, Вікторе, за питання. Мені здається, що і наступний раз ми теж хочемо піднімати ці питання. Правильно, Оксано, щодо того, як нам повертати це. Так, даю слово вам для відповіді, Анно, Оксано, Віро. Думаю, що постаті, які можна повернути своєї культурі, своєму культурному контексті, це може відбуватися через роботу з ними. Матеріальна складова, архіви чи твори мистецтва – це є важливий момент, але творення дискурсу навкруги цієї постаті є важливим. Причому можна також повернутися до того, що сказала на початку Оксана Баршинова, що якби просте заперечення і якби такий... Будування антитези до тези сформовані, наприклад, імперською культурою, мабуть, не поведуть далеко якби думки на це. Сказати, а це був, наприклад, російський письменник, а потім якби відповідь, ні, це український письменник, якби кимось іншим. Можливо, просто якби питання про зв'язки з українською культурою і з тим контекстом, який цікавим людям, котрі ці питання ставлять, є шансою на те, щоб його вкласти її в своє культурне поле. Маємо дуже багато таких прикладів людей, багатокультурних, які починають грати в культурі, яка говорить з цією постаттю. Бо це не номінація на культурного героя України чи Польщі, чи Сполучених Штатів Америки, а якраз розвинений діалог навколо цього. Перепрошую, що це так якось так мало фінезійно. Оксано... Віро, чи я вам що дуже додати? Дуже коротко. Про мультикультурність. Це все дуже добре за умови, коли враховуються всі контексти. Тому що, наприклад, до прикладу, міф про те, що Київ був потужним центром російської культури,
література – це абсолютний міф. У нас не було жодного потужного російського письменника. Я наголошую, жодного, якогось дуже старалися знайти. Натомість, знов таки, от, це не означає, що треба представити Київ як лише українську культуру. Ні. Але треба показати в Києві сегмент єврейський, знов таки неймовірно потужний польський сегмент. Та до ще після Другої світової війни були польські осередки і польські квартали. Тобто показати різні складові, і вони є, їх не палять, треба оптику міняти. Так само в Одесі. Це не означає, що в Одесі треба зробити Одесу монокультурно українською. Ні, але треба представити український сегмент поруч з грецькими і багатьма іншими. Бо російському надавалося абсолютно нерелевантного співвідношення. Дякую. Дякую вам. Я маю завершувати нашу розмову сьогодні. Я дуже вам можна. Можна я скажу два слова буквально? Можна два слова? Так, да, два слова лише. Дуже дякую всім. У мене з'явилося дуже багато питань, на які нема часу, на жаль. Привіт, Анко. Привіт, Оксана. Є пропозиція, ну і да, всім привіт, насправді. У мене є пропозиція до Оксани Довгополової. З приводу пустого залу з Екатериною, в мене є кураторський проєкт. Зараз з'явився під час цієї розмови. Так, да, просто про всяк випадок. Я знаю, що з ним робити. Все, дякую. А можна я тоді півслова? Завтрашнього дня ми починаємо в Одесі програму, присвячену деколонізації, і можна доєднувати онлайн, і ми будемо говорити про різні питання. І, до речі, пані Лариса, можете до нас доєднуватися і послухаємо про цю ідею. На жаль, я не можу витрачати так багато часу, я вибачаюся. У мене багато справ на війні, так що я вибачаюся, в мене якби не так багато часу, але дуже дякую. Так, дякую вам. І, по-перше, дякую нашим спікеркам, пані Анні, Оксані та Вірі, за те, що ви сьогодні були з нами і знайшли час, щоб поговорити про важливі теми. І мені здається, що ця розмова також буде важлива для побудови, розбудови оновленої України. Дякую вам, що сьогодні нашим слухачам та слухачкам, що були сьогодні з нами. На жаль, не всі питання можна підняти сьогодні в рамках часу, але ви можете звертатися, я думаю, до спікерок наших сьогодні і продовжувати ці діалоги на інших майданчиках. І запрошую вас на нашу наступну подію, яка буде приблизно через 3 тижні, я думаю, так, Оксано? І ми з вами поговоримо, власне, про інституції та поговоримо про музеї і того, як ми маємо трансформувати сьогодні наше бачення того, що таке музеї, які відображають нашу культуру, і як ми можемо трансформувати наші підходи до музеїфікації, і також піднімемо питання спроможності інституцій до таких трансформацій. І запрошую вас на наступні зустрічі, ми будемо говорити ще про деколонізацію, і будемо піднімати питання вже такого міського розвитку, питання урбіциду, який сьогодні відбувається в Україні, і також тих трансформацій, які потребують, будуть потребувати наші міста, які, як я вважаю, всі будуть трансформуватися під впливом війни в Україні, і також які будуть потребувати відновлення і осмислення тих процесів, які відбуваються сьогодні з нами, і куди ми будемо рухатися далі. Отже, дякую вам дуже. Ще раз дякую нашим організаторкам. Це Центр урбаністичних студій, а також Національному художньому музеї. І дякуємо за підтримку фонду Генріха Бьоль. Дякую вам. І до побачення, приєднуйтесь до наступних наших дискусій. Дякую, щасливо. І дякуємо ЗСУ за можливість проводити такі наші дискусії. Так. Дуже дякую. Всім. До побачення. Дякуємо. До побачення.